Гривня в цьому році подешевшає на 10%. Середній курс, за прогнозами аналітиків, зафіксується на рівні 27,50-28 гривень за один американський долар. Причинами вважають політику Нацбанку щодо поповнення золотовалютних резервів. Долари братимуть з ринку, адже МВФ з надання траншу не поспішає. В этом году мы ожидаем, что они увеличатся где-то до 20 миллиардов, то Национальному банку надо выкупить 1,5 миллиарда долларов с рынка, и Национальный банк не будет давать гривне укрепляться, вы это видели и по динамике в прошлом году. А от інфляція уповільниться. Прогноз експертів збігається з очікуванням Кабінету міністрів на рівні 8%, плюс-мінус дві позначки. Це фінансисти називають позитивним сигналом для банківського сектору. Депозити зменшаться приблизно на таку пропорцію їхня ціна, і кредити можна оцінювати, що середня ціна в нашому банку складає, наприклад, 16% сьогодні, то може бути, значить, 14%. Або 13 на кінець 2017 року. Ми в це свято віримо, тому що ми починаємо довіряти індексам, цим стратегічним параметрам. Тож є підстави сподіватись, що після тривалої депресії економіка країни пожвавиться. За підсумками 2016-го її ріст зафіксували на межі 2%. Цього ж року очікується прискорення до 2,5. Кабмін більш оптимістичний. Його прогноз – 3% зростання ВВП. Ірина Корш, новини, телеканал «Віта».